дві повісті, яким цілком не повезло. От не мали вони такої сиренчі, то дві повісті Євгенія Фенцика «Ніщє духом» і «Учитель Неборак», які фактично ніде не були перевидані. І ще за життя Євгенія Фенцика, коли він написав ці дві повісті, він публікував їх на продовження у своєму журналі «Листок». Але ми знаємо, що журнал «Листок» деколи видавався, мав тираж 200 фалатків, деколи 100, а були такі моменти, коли видавався і 25 фалатків, і 30. І от низько, досить тяжко знайти ушиткі фалатки того журнала, ушиткі числа, я хотів повісти, того журнала. Зато низько дати читателю ті п'єси, то значило б іти по вшитки, знайти вшиткі числа, де то ті п'єси публікувалися, і скапчати їх в один цільний текст. Ну от представимо собі, перша повість «Ніщє духом» була написана у далекому 1891 році. І була вона опублікована у журналі «Листок» у 72 продовженнях. То значить 72 числа тої новинки треба було знайти, числа за 1891 рік. У 1991 році вона не скончилася, печаталася в 1892, пак в 1893, 1894, 1895 році, аж на кінець сентября 1895 року ця повість була на кінець, був опублікований кінець тої повісті. Але нам подарилося то робити, робота була тяжка, між тим, вшорителям подарилося знайти вшиткі числа. І так читатель низько, хто буде мати в руках книжку «Твори» Євгенія Фенцика, може прочитати і першу повість, і другу повість у повному форматі. То значить, без купюр, без деяких покутань, так як автор її написав у 1891 році, коли говорити за п'єсу, за повість «Ніщє духом», і в 1895 році, коли говорити за повість «Учитель Неборак». Обидві п'єси за жанром, для жанру ми тримлемо як повісті, хоча писатель досить скромно написав, що то є оповідання. Я бися не согласив з такою позицією автора. Не є то повість, є то много ширше, бо автор вводить декілька сюжетних ліній. Ми видимо, як герої його, не один герой, а суть декілька героїв, і котрі тих сюжетних ліній є декілька, і вони се переплітають. Ми видимо многих героїв, це тих протагоністів, і ми фактично, автор дає таке широке полотно і до кінця на досить широкому такому історичному, це часовому полі проказує життя своїх героїв. За що ці дві повісті? Ну, що боліло автора, які проблеми були важні про нього в тому життєві, зато писав ті дві повісті. Перша повість «Ніщє духом» – то є повість про нашу греко-католицьку інтелігенцію, духовну інтелігенцію. Ми знаємо, що інтелігенція може бути світська, може бути духовна. І от ми знаємо, що на селі усе два авторитети – учитель і священник. І от яким буде священник, яким він прийде, це він достане у духовній семінарії Лемосвіту, це він буде, прийде на село як чоловік, котрий буде частю свого народу, котрий буде служити своєму народу, котрий буде спомагати свій народ. Оця проблема була головною у повісті «Ніщє духом». Другий такий авторитет в селові – то учитель, і автор описує у тій повісті молоду генерацію русинської інтелігенції.
людей, котрі у той час ставали учителями. І в рамках тої нової системи вони вже були такими прогресивними учителями, училися за якимись новими модерними технологіями. І ясно діло, що та нова генерація русинських учителів, котрі приходили в село, мала витиснити, видріляти із школи тих старих учителів, так називаних дяків, котрі дякували у церкві, але в'єдно з тим були учителями у сільській школі. Тих дяків, котрі Бог знає, яку освіту доставали. Може, і 1-2 роки училися при духовній семінарії, проходили деякі курси. Може, і 1 рік. Це знали добре писати, читати, цініть, але в селі учили тих діточок. Як учили, так учили. І от приходить нова генерація молодих учителів. І от автор назад переживає за тих наших русинських учителів. Це вони готові бути світочами свого народу. Це вони готові спомагати свій народ. Це вони готові служити своєму народу. От ми видимо 2 повісті. «Учитель Неборак» і «Ніще духом», де автор описує 2 сільські авторитети – учитель і священник. І коли все буде в порядку, коли і священник, і учитель будуть патріотами свого народу, то значить наше село не будеться асимілувати. Значить наші люди на селі будуть триматися свого національного коріння. І наше село буде мати будучність. Тепер май конкретно за кожну повість. «Ніще духом», я вже повів, було написано в 1891 році, і 5 років автор публікував її маленькими фрагментами у 72 продовженнях. Кожний такий фрагмент – це 450-700 шориків, і кожен раз такий маленький фрагмент мав скончитися на якійсь інтересному фрагменті, викликати інтригу і інтерес читателя, і дальше число мати, щоб дочитати до кінця ту повість «Ніще духом». Автор взяв до тої повісті мотто, то значить епіграф із Біблії, то є псалтиря, псалом 145. «Не надійтеся на князі ваша, в них же ність спасення». Автор вказує на ту проблематику, яку він подойме у всій повісті. «Не надійтеся на князі ваша». Хоче тим сказати, що на село може прийти і священник, котрий не буде сповняти свою місію пастиря свого народу, котрий може завести свій народ у блуд, завести свій народ у чужое стадо, свою паству до чужого стада і асимілувати його. І оця проблема асиміляції карпатських русинів, вона доста остро стояла там, де карпатські русини ставали інтелігентами, світськими чи духовними, де вони доставали добру освіту Будапешті чи Відньові, і коли вони верталися на свою землю, уже маючи добру освіту, і хотіли робити кар'єру, то усе було такі, знайшлася а не одна, а многі такі лапки, котрі могли їх затягнути у чужий народ, могли їх асимілувати. І от автор якраз пише за такий рід священників із простого верховенського села, де автор показує нам 3 генерації роду грабовчаків. Перша генерація – то старий сільський дяк, мало ушколований, але патріот свого народу, котрий
і по-народному одівався, і був близький до кожного простого сільського челядника, говорив так, як вони, знав з кожним поприказувати, був помочний у церкві, дякував у церкві, і все в нього було так, як у нашого народу. Кіть народу було тяжко, то й тому дякові було тяжко, а кіть були деякі добрі моменти, то було добре і дякові. Але дяк хотів дати освіту своєму синові. І силувався, послідний, може, кусок із свого рода виривав, аби син не голодував у варуші і достав добру освіту. І от ми видимо, але намісто того, аби дати синові простоє ім'я русинське, він дав йому ім'я Коломан, класичне мадярське ім'я. І то гиби настроює читателя на те, що автор, герой, котрий достав не русинське, а мадярське ім'я, ми говоримо Калман, Коломан, так, ім'я, яке має історичні, історичний контекст в історію мадярського народу. І от цей Коломан, Калман стає відкритий не в мадярській культурі. Ми видимо, як він готовий асимілуватися. І от він переживає тут процес асиміляції на собі. Він дається асимілувати. Ми видимо, як Калман готовий поміняти свою фамілію. І коли він приходить від цього і каже, що отець, я хочуся вженити, але будущий мій свекор поставив таку задачу мені, що він дозволить мені взяти його дівку в жони лим так, як я поміняю свою фамілію, а ти свідає його. А як же ти поміняєш? Ну, каже, я дотепер був Грабовчак, а тепер я стану Дьортянфі. То самое, що Грабовчак, лим по-мадярськи. От ганьбо отець сільський дяк умирає, але Калман практично починає своє життя як абсолвент духовної семінарії, як молодий священник уже з того, що асимілується. І на кінцеві тої повісті ми видимо їхнього сина, котрий рождений від русина і мадярки, в тій родині, де абсолютно вичищено і вихолощено і все, що було пов'язано із русинським народом. Там ся говорить лем по-мадярськи, там цимбори, лем мадярські аристократи, мадярські урядники, там доста гоносно, звірху позирається на простих людей. Там священник лем у церкві приказує і людям народним язиком, а мимо церкви говорить лем по-мадярськи. Ми видимо, що всі в родині поміж діти родиться і син Гейза, котрий теж хотів би стати, спробує робити у Будапешті кар'єру юриста, але неуспішно. І змусить пристати на те, що можеся справувати лем як греко-католицький священник, але священник, котрий вже не знає ні церковно-слав'янської бесіди, священник, котрий мало знає народну русинську бесіду, може говорити лем по-мадярськи. І ми видимо фактично в тих трьох генераціях Грабовчаків, Дьортянфі, ми видимо деградацію священника. Автор гиби закликує читателя, закликує свій народ. Треба сокотитися того. Наш священник має бути защитником свого народу. Він має своє стадо, свою паству в такому символічному ключі вести так, щоб народ ся не асимілував. Ну і ми видимо, що на фоні священника Дьортянфі, якби його опонентом, чоловіком, котрий виказує цілком інші
взгляди, інші погляди, інші ідеї. Ми бачимо священника, котрий або благочинного того самого церковного округа. І от ми бачимо, що благочинний має цілком іншу представу за те, що таке бути греко-католицьким священником у нашому селі. Благочинний стоїть із своїм народом до кінця, і благочинний є добрим пастирем свого народу. От така ідея тої повісті «Ніщі духом», і на кінцеві ми бачимо повну деградацію священника, котрий став на путь асиміляції, котрий готовий стати, готовий поміняти свою фамілію на мадярський лад, готовий дати своєму дітвакові мадярське ім'я, готовий запустити мадярську бесіду у свою родину, готовий в ушиткому це сподобати мадярському уряднику. Але такою червоною ниткою у тій повісті проходить ідея. Кілька раз Дьортянфі, Коломан Дьортянфі не принижував себе. Кілька раз він ся не асимілував. Кілька раз він, і хоч він много постарався теж бися асимілювати і фактично не дати своєму дітвакові народну бесіду, на кінцеві він мусить признати. Угорський уряд, угорські урядники нігде його не тримали за свого. І на кінцеві п'єси вони його фактично ставлять на місто. Про них він чужий. Він тот, кот зрадив свій рід. А то значить не буде добрим мадяром про їхній рід. Так фактично печально про тот род Дьортянфі автор скончив ту повість.